Сьогодні ми об'єднались, щоб відзначити дух спорту та командної дружби. Мета проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» – залучити якомога більше школярів, які займаються спортом і ведуть здоровий спосіб життя. Пліч-опліч – ініціатива, яка започаткована президентом України для того, щоб об'єднати всю молодь навколо спорту. Це змагання для наших діток, які хочуть займатися спортом, які від війни відволікаються. Це їх розряджає, вони стають більш сильніші і дякуючи такому класному проєкту «Пліч-опліч». Дійсно, «Пліч-опліч» – лише так ми зможемо перемогти, лише так ми зможемо об'єднати дітей і показати всі їхні вміння і силу. Це просто емоційно дуже сприяє такому моральному їхньому духу. Ну і нам також дуже приємно, коли вони отримують цю перемогу. Це дуже гарне змагання і дуже цікаве, дуже захоплююче змагання. Це командна гра і завжди друзям потрібна підтримка. Треба довіряти один одному. Щоб було змагання, ентузіазм і змога до перемоги. Перемога – це не головне. Емоції. Отримати емоції. Саме головне – це приймати участь, завжди займатися спортом, вірити в перемогу і хай завжди перемагає сильніше. Це неймовірно об'єднує всіх і заряджає позитивом в наш нелегкий час. Нехай цей проєкт стане поштовхом до систематичних занять спортом для тих, хто ще цього не робить. Успіхів всім!